Всім привіт! Сьогодні у нас 12 травня, мої покупки сільпо на 1000 гривень. Що я купила? Я купила два лаваша. Буду робити нашумівший тік-ток-бургер. Так. Ціни я буду підписувати. Сметанка, галичина. Тостовий хліб. Перший раз взяла ось такий фарш. З яловичини та курячий. Це на бургери. Цибульку взяла. Таку маленьку хочу пару посадити для зеленого. Взяла два лимончика для свого улюбленого коктейля. Либо з обичної водички, либо зі спрайтом. Також взяла м'яту. Боже, як вона пахне. Ви собі не уявляєте. Просто. І петрушечку ще взяла на борщ. Також мене сусідка пригостила ось такою заправкою. Її чоловік купив метра по акції, а воно до 18 травня. Тому буду зараз варити борщець. Так. Дві смачні плюшечки з сільпом. Батончики Рошен. Ви знаєте, я їх розпробувала. Ну, непогані. Ні ваг, ну... Так, збити оскому на солодке кайф. Чорний чай. Оце досить непоганий за свою ціну. Майонез. Туалетний папір. Взяла собі ось такі млинці, тут з м'ясом. Та перше спробувати з шинкою та сиром. Губки. Ось такий дезодорант. Смачні дешеві вафлі. Бургер, соус для моїх лавашів. Хто не бачив, це на лаваш ложиться фарш. Туди сир, солені огірки, соус, капусточку і типа буде бургер. Ну, подивимося. Олійна маленька. Лагідний кетчуп. Сир Хаварті смачненький. Капуста. Пепсі. Ось така закупка на 1000 гривень в Києві сьогодні. Ну що, виложу вам окремим відео. Я часто знімаю покупки почти кожен день в шоцах, тому запрошую вас і там подивитися. Там не кусаються, то коментарів немає, ні просмотрів теж особо. Ну, якось так. От, і дуже чекаю вас тут, гості, в коментарях. Як ви? Тримаємося. Все буде Україна. Смачних вам покупок. І пока-пока.